Швейцарські трамваї є справжньою візитною карткою Вінниці. Для гостей міста і туристів проїзд у трамваї є обов'язковим пунктом екскурсії. Особливою популярністю трамваї користуються у молоді. В першу чергу через наявність швидкісного Wi-Fi інтернету. Дорожна двері почнуть. Наступна зупинка – Мотельська Сибунка. Шановні пасажири, у стороні трамваю купує кондукт. Ваші позиції – зберігання. Документи та посвідчення купили від права безкоштовно. Місто відповідь до вас. Здорово, Санька, да. Давай я вийду. Ну, мою, ну, ти чи не з роботи, чи на роботі, ти маєш жати. У лікарні їде. Вже я взяв Наташі, повели до Наташі, вона не дала. Давай тут пошукав. Немає. Каже, що там вроді виписують, беруть свою родину, але... Позвони до Валерика, я з Валерою не контактний контакт. Хочу вас дозвонити. Він там тебе процвітає, якщо ти той вже там на убійстві. Ще яке покличе діді Васі. Ну, я наслышав. Некоторым, то ж ты понял, кто там уж друзья, то, наверное, там для процветания. Нет?
Okay, приходить утром, дивиться камери і пішов. Чуєш, а дядя Вася що, ми вже не вченемо? Будь ласка, фотографуйтесь. А, ось я понял. Так. Музик? Та ти що? Вітька такий, він вже терпітельний пацан, вже довго ловить до Вітю того. Додраховуйтесь, будь ласка, ви сьогодні поїздите. А, ну так. Він на Вінде на базі стояв? А, на новий стоїв? А це, а Вітька, цікаво, як це його? Пугач? Що? А він не їде туди. Чуєш, а ці, що були на принесі, як він? По полі, знаєш, там полі. Пінчук. А, забрали все. Я понял. Ми вийдемо, я тобі покажу. А хто там взагалі назвав на принесі стоїв? Не пусті. Я поїзд. Він не може йти на підрозділ, в нього немає ширки. Я б вальнули як цього були, як його, Сашу. Понятно це. Добренько, давай, дзвони, якщо що. Давай. Я б'єру. Саша є сьогодні. Хорошо, якщо не буде дощ, ми туди підемо, так? Давай. Сьогодні. Да, удачі. Тому що просто керівники підприємства виконують службових обов'язків.